Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Мосов. І найближчу годину проведемо разом. Дрони Магура знищили Цезаря. Головне управління розвідки у взаємодії з усіма складовими сил безпеки і оборони України знищили великий десантний корабель росіян Цезар Куніков Чорноморського флоту. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами Магура V-5 біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Олубка. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно 81 рік тому, також 14 лютого. Ну і зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Антон Міхненко, військовий експерт. Пане Антоне, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю, Богдане. Власне, що можна сказати про потопельника, які висновки можемо зробити з цієї події? По-перше, тут можна зробити кілька висновків. Перший, головний, ключовий, що Чорноморському флоту Російської Федерації нема спокою в Чорному морі, що в будь-якій точці його знайдуть наші дрони-камікадзе, і вони будуть знищені. Будь-який надводний корабель, який використовується Російською Федерацією, особливо той, який використовується для переброски особового складу військової техніки, а також для нанесення вогневого враження на територію об'єктів, на територію України. Це один момент. Другий момент, маємо розуміти, що з кожною втратою Російською Федерацією великих десантних кораблів у них виникають певні проблеми з логістикою, з постачанням і можливості проводити будь-які там десантні операції. Чому? Тому що, в принципі, практично всі кораблі такого класу, вони будувалися не на території Росії, не в Радянському Союзі, вони взагалі будувалися в Польщі, в Гданську. І тому, втрачаючи такі кораблі, в них втрачається можливість взагалі проводити будь-які там десантні операції. Так, звичайно, в них є інші кораблі, але такого класу в них кораблів більше немає, які можуть і техніку, і особовий склад перекидати, і достатньо ефективно проводити десантні операції. Наступний момент, теж висновок, те, що ми поступово пристосовуємося к новим реаліям, і як бачите, характер застосування цих дронів, зокрема було зазначено про дрони Магура 5, вже використовуються такими зграями. Тобто ми бачимо, що там не один-два дрона, які атакують надводний корабель, а використовується кілька, і висновок ми це робимо з того, що кілька ракурсів відео можна побачити, коли звітують ГУР по застосуванню цих дронів. Тобто тут вже ми намагаємося максимально ефективно використовувати ті можливості, які в нас є. Ще один висновок, що ви бачите, що вже певна серія йде цих надводних кораблів, цих дронів, і їх стає все більше, і те, що їх стає все більшим, як знову ж таки свідчення того, що зграя застосовується для знищення такого класу надводного корабля. Примітно, що цей корабель вже був уражений свого часу ще на початку широкомасштабного вторгнення, 24 березня 2022 року, отримав пошкодження у порту Бердянська. Ну і нині його доля його наздогнала. Ми неодноразово чули, що після таких подій Чорноморський флот кудись поглибше передислуковується до російських берегів, але вони все одно потім, врешті-решт, випливають і виходять в море. Як можна зрозуміти ось всі ці їхні маневри? Ну, дивіться, по-перше, вони вимушені так робити, вони вимушені реагувати на ті події, які відбуваються шляхом відведення надводних кораблів в більш безпечні бази, потім повертатися. Чому? Тому що їм потрібно забезпечити, знову ж таки, логістику, їм потрібно забезпечити присутність в Чорноморському регіоні, взагалі в Чорному морі, поближче до Криму і поближче до тих позицій, де можна було б наносити ракетні удари по території України. Їм потрібно прикривати якимось чином, в тому числі узбережжя Криму, від можливої висадки десантів на узбережжя півострова. Тому, в принципі, така ситуація, так, вони розуміють ризики, так, вони несуть втрати, але іншого у них вибору немає, вони вимушені частково перебазовуватись, частково застосовувати надводні кораблі безпосередньо біля Кримського півострова. Така ситуація. До речі, уточнити, загалом ми розуміємо, наскільки Чорноморський флот виведений з ладу, тому що ми чули різні цифри нещодавно, останній раз, коли один із ракетоносіїв був підбитий, забув, на жаль, як називається, вже дуже багато їх було підбито, називали просто цифру і в 20%, і в 33%, це, здається, Збройні сили таку цифру наводили.
Да, наводилась цифра близько до 30%. Наводили наші збройні сили, наводили в тому числі, якщо не помиляюсь, і британська розвідка теж згадувала, що Чорноморський флот він виведений зі бойового стану десь на приблизно в проміжку від 20 до 30%. Але тим не менш говорити про те, що він не дієздатний, не боєздатний, я б не говорив. Вони в принципі можуть виконувати ті завдання, які на них покладені з точки зору і забезпечення безпеки берегової лінії, і нанесення знову ж таки ударів по нашій території, на жаль. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що окрім що Чорноморський флот він не є таким надсучасним і сучасним. Є надводні кораблі, які в них не використовуються, є які перебувають в певний проміжок часу на ремонті, є які застосовуються безпосередньо для виконання бойових задач. Тобто, якщо казати там, умовно кажучи, знову ж таки відсотковому еквіваленті, зі 100% там ну відсотків можливо там до 40, до 50 максимум може застосовується, та ближче до 40% застосовується там для виконання бойових завдань. Бо інші кораблі виконують інші задачі. Так, звичайно, Російська Федерація трошки підсилила свої можливості в Чорному морі, тому що, наприклад, ВДК, кількість ВДК там було збільшено до початку повномасштабної агресії Росії проти України, і вони пригнали ВДК з інших флотів. Крім того, вони також річкою пригнали з боку Каспійського моря, з боку Азовського моря, пригнали низько надводних кораблів, які можна було річками прибазовувати. Тобто вони збільшили чисельність. Але знову ж таки скажу, вони забагато поставили на себе завдань в регіоні, тобто вони хочуть контролювати Чорне море, але тим складом, який в них є, в тих умовах, які вони зараз перебувають, і маю на увазі ризики, що їх може бути знищено українськими дронами, вони вимушені не повністю використовувати можливості, свої власні можливості, які зараз мають в Чорному морі. Але, тобто, ми розуміємо, що це ще не кінець, вони будуть використовувати ці кораблі. Ну і очевидно, що Сили оборони будуть використовувати дрони «Магура». Тому будемо спостерігати за тим, як будуть далі розгортатися події. Ну і ще цієї ночі у Москві горів авіобудівний завод «МІГ» на Ленінградському проспекті. Повідомляють, що пожежа виникла в цеху, що реконструюється, прибудованому до діючого корпусу заводу. Ну, власне, знову ось ці якісь незрозумілі пожежі на російських військових об'єктах. А от коли ми говоримо про цю подію, я от хотів вас запитати, а що ми знаємо про виробництво росіянами нових військових літаків? Дивіться, тут в них є певний, скажімо так, виклик, тому що якщо казати про літаки взагалом, то там прекрасно розумієте, що є військово-транспортні літаки, є літаки спеціального призначення, такі як Дирлевий А-50, який нещодавно був втрачений Російською Федерацією. Є літаки тактичної авіації, це тактичні штурмові, винищувачі і таке інше. Тобто тут можна сказати так, що так, в них є певні проблеми зі створення, скажімо так, літаків військово-транспортної авіації. Вони зараз зробили акцент на відновленні будівництва і більш такого розгортання будівництва на літаках Іл-76 в кількох варіаціях. І вони намагаються добувати навіть можливості продавати ці літаки за кордон, щоб отримати валюту і, знову ж таки, нарощувати виробництво всередині країни. Це кажемо про військово-транспортну авіацію. Якщо ми кажемо про стратегічні бомбардувальні авіації, зовсім інша там ситуація. В них теж, знову ж таки, проблеми є з виробництвом Ту-22 бомбардувальників, літаків Ту-160. Така сама ситуація. Ту-95 взагалі старі. Ви знаєте, наскільки вони старі і досі вже використовують. І навіть значно перевикористовують свій ресурс, які зараз мають. Стосовно ж армійської касерно-тактичної авіації, так, звичайно, в них є великий арсенал, є можливості зі створення літаків Су-34, зокрема, і там інших серій, які в цьому контексті є. І вони, безумовно, в цьому контексті намагаються виробляти ці літаки. Говорити про великий масштаб, що там сотні літаків на рік, не можна так говорити. В них в кращому випадку виходить близько там десятка на рік виготовляти літаків класу СУ. І в цьому контексті вони працюють, і в них тут є можливості по тактичній авіації Російської Федерації є можливості. Так, звичайно, там є БРЕО, бортове електронне обладнання, яке і застаріле, і використовується, в тому числі є і сучасне БРЕО. Раніше вони застосовували там і імпортні комплектуючі.
зараз вони деякі проблеми в цьому мають, але намагаються компенсувати за 40 внутрішніх можливостей. Тобто, тим не менш, у них є прогалини, є проблеми до деякими напрямками, а за деякими напрямками вони, в принципі, працюють і є можливості і надалі розбудовувати, скажімо так, в контексті тактичної авіації свої можливості. Повторюсь. А стосовно їхньої бронетехніки, от просто нещодавно знову актуалізувалася оця дискусія стосовно того, а скільки чого там у них лишилося, скільки є, скільки може бути розконсервовано. От був звіт Британського міжнародного інституту стратегічних досліджень Military Balance, де стверджується, що у Росії залишаються запаси бронетехніки ще на 3 роки ведення війни. Росія за час повномасштабного вторгнення втратила майже 3000 танків. На озброєнні залишаються 1750 основних танків від застарілих Т-55 до сучасних Т-90. І ще 4000 перебувають на зберіганні. Ну, ось такі дані, причому доводилося бачити і протилежні дані. Деякі експерти кажуть, що навпаки, кількість бронетехніки у них зменшується і, в принципі, засоби її вводити безпосередньо на поле бою теж вичерпні і можуть вичерпатися набагато швидше. Як орієнтуватися в цій інформації? Ну, дивіться, насправді тут складно орієнтуватися, бо велика частина інформації стосовно бронетехніки Російської Федерації, вона є таємною, вона недоступна для широкого загалу, ми можемо користуватися лише супутниками, знімками, і цих баз зберігання, які перебувають в центральній території або там в східних територіях Російської Федерації, і робити певні висновки, порівнювати, що було на початку і що зараз маємо. Але, знову ж таки, якщо порівнювати характер зберігання озброєння військової техніки Сполучених Штатів Америки і характер зберігання той, що є в Російській Федерації, то це зовсім інші речі. Воно розграбовується, воно втрачає свої технічні характеристики, для його відновлення потрібно зробити значні капіталовкладення, і тому говорити про те, що там, умовно кажучи, у них ще 4 тисячі танків там чи бронетехніки перебуває ще на складах, яких можна туди вилучити, я б не сказав, що це може бути швидко вилучено і швидко поставлено в стрій, і, можливо, навіть ці 4 тисячі, можливо, десь близько 50% взагалі неможливо для відновлення. Стосовно ж можливості оборонно-промислового комплексу, так, звичайно, є в них близько десятка підприємств, які працюють по виготовленню бронетехніки, з яких одне провідне – це Уралвагонзавод, ви знаєте, яке займається і відновленням, і будівництвом нових танків, в тому числі серії Т-90. Але, тим не менш, пропускна здатність цього підприємства, вона, знову ж таки, та обмежена. Вони, в принципі, наприклад, якщо говорити по танках, то вони за різними підрахунками можуть десь в рік випускати там до 200 танків, якщо казати там про Уралвагонзавод. При цьому ця цифра, вона поєднує в себе не лише випуск нових танків, а в тому числі і відновлення якихось танків, які були перебували на консервації. Є інші підприємства, які можуть відновлювати БМП різних серій, іншу бронетехніку. Тобто вони мають потенціал, мають можливості щодо відновлення техніки. Але, знову ж таки, наголошу, їм потрібно масштабуватися для того, щоб той об'єм бронетехніки, які вони випускають і постачаються для війни в Україні, десь співпадав чи був співмірний з тими втратами, які вони несуть на територію України. Бо на сьогоднішній момент вони втрачають більше, ніж вони здатні поставити в стрій. Це отака ситуація. І тому ми бачимо на лінії фронту, вони намагаються в першу чергу, розуміючи, що вони будуть втрачати техніку, її складніше відновити, вони намагаються використовувати саме людський ресурс. Відправляти солдат, відправляти мобіків, атакувати людськими хвилями, м'ясними хвилями так званими, саме тому, що вони розуміють, що з бронетехнікою в них є певні проблеми, вони не можуть той дисбаланс, який зараз присутній, компенсувати. А тим часом західні ЗМІ, не тільки західні, взагалі міжнародні, продовжують писати про українське дроноробство і різні технології новітні, які використовує Україна у цій війні. От, зокрема, Аль-Джазіра публікує матеріал стосовно цього. І знову-таки згадує про ось ці наші амбіції, про виробництво 1 мільйона дронів на рік. Ось, власне, на вашу думку, чи дійсно це досяжна цифра? І якщо про це вже почали писати світові ЗМІ, певно, вони ж на чомусь базують свої висновки.
Ну, дивіться, насправді ми бачимо, що, по-перше, можна зробити два ключових таких висновки. Перше, з одного боку, ми вимушені масштабуватися і розвивати саме безпілотну літальну авіацію, як і дрони камікадзе в тому числі, тому що в нас не вистачає людського ресурсу, це правда. І для того, щоб компенсувати людський ресурс, ми можемо нарощувати виробництво дронів, не лише там безпілотних літальних апаратів, а в тому числі і наземних роботизованих платформ. І це дуже важливий і актуальний момент. Другий момент, ми розуміємо, що на фоні цього і змінюється сам характер бойових дій. Противник інтенсивно використовує засоби електронної боротьби. Противник теж намагається шукати шпаринку, щоб якось пробити нашу оборону. Ми зі свого боку теж намагаємося технологічно також розвиватися, знову ж таки використовуючи дрони, комплекс електронної боротьби, роботизовані платформи, інші технологічні рішення впроваджувати, більш такі системні, для того, щоб характер бойових дій був на нашу користь. Тому бачимо таких два моменти. І реальність нам диктує відсутність недостачі людського ресурсу, необхідність розвивати технології. З іншого боку, сам характер бойових дій також вимагає від нас розвиток цих технологічних рішень. Тому, якщо всі звертаються, і ми в першу чергу звертаємо увагу на це дуже важливо. Це з одного боку дійсно робить для нас певне вікно можливості створення і розвитку технологій в Україні, і це дуже важливо. Чим будемо ми технологічніше, тим більше шансів у нас перемогти російського ворога. Вони на нас вчаться, на жаль, вони теж роблять висновки. І вони у нас поки що є певна, скажімо так, перевага в тому, що ми йдемо попереду в деяких технологічних рішеннях. На жаль, він наздоганяє нас, і там цей інтервал проміжок часу, який вона нас доганяє, він постійно зменшується або збільшується. Тобто раніше було там півроку, зараз воно йде 3 місяців, дійшли до деяких напрямків, а по деяким напрямкам взагалі вже майже у нас паритет є. Розумієте? Тому це такий важливий момент з точки зору розвитку технологій. Інший момент, ми знову ж таки знаємо, що є певний брак боєприпасів, і заміна цього браку боєприпасів дронами камікадзе, тим самим FPV-дронів, це такий вихід з ситуації, вимушений крок, але тим не менше він надає можливості це зробити. Чи зможемо ми в Україні створити такий великий арсенал цих дронів, FPV-дронів, і не лише тільки FPV-дронів, а й інших дронів, розвідувальних, ударних? Я думаю, зможемо. Тому, в принципі, я згоден з експертними оцінками і західних, і українських експертів в контексті того, що в нас є і людський ресурс, і в цьому контексті інтелектуальний мається на увазі, і технологічний ресурс, там таких складних речей потрібно робити. І ми можемо це зробити при максимальному гуртуванні і населення і безпосередньо нашої влади навколо цього питання. Стосовно боєприпасів, ну, ми бачимо, що Європа, ну, точніше, Німеччина вже б'є на сполох. Канцлер Шольц каже, що Європа має перейти до великомасштабного виробництва зброї. І от нещодавно ми чули про цей анонс від концерна «Rheinmetall», який заявляє про зведення заводу, який зможе виробляти 700 тисяч снарядів. А от десь за рік хочуть його зробити. Це дуже швидкий, насправді, дуже швидкий темп. А в чому питання, наприклад, кілька таких зробити заводів? А що з іншими європейськими концернами? Чи є якісь такі, які здатні на це? Ми чули знов-таки від представників «Rheinmetall», що Україні потрібно 2 мільйони снарядів на рік, а можуть виробити тільки 700 тисяч ось на одному такому заводі. Ну і також розуміємо, що не все ж для України буде робитися, що не лише ми отримуємо ці боєприпаси. Безперечно, абсолютно праві, що на сьогоднішній момент є потреба і на внутрішньому ринку Європейського Союзу, серед країн Європи, мати саме боєприпаси різних калібрів, великого калібру мається на увазі, в першу чергу, від 120 до 155 калібру. І ця потреба існує в них, і ми маємо теж розуміти, що після закінчення холодної війни, після 91-го року, вся Європа, вона вже звикла жити в більш таких комфортних, спокійних умовах. Виробничі потужності були скорочені. Зараз ці виробничі потужності потрібно
збільшувати, нарощувати. Я переконаний в тому, що навіть до часів, там, до 91-го року, не всі країни Європи були здатні взагалі виробляти такої кількості боєприпасів, які зараз інтенсивно використовуються в ході бойових дій. Тому що підходи введення бойових дій навіть в країнах НАТО і до 91-го року були трішечки іншими. Тобто вони не розглядали той момент, щоб застосування, масового застосування, скажімо так, артилерійських таких вогневих валів. Не було такого підходу в Європі. Вони робили ухил трішечки на інші речі. А от Російська Федерація, яка є спадкоємцем Радянського Союзу, вона досі продовжує використовувати цей підхід масового застосування артилерії. Ми зі свого боку маємо також відповідати їм, але знову ж таки тут відповідь, бачите як, вона концентрується на тому, щоб ми використовували більше високоточного озброєння. Якщо ми кажемо про високоточне озброєння, це вже коштовна річ. І знову ж таки повертаючись до питання, чи здатні, наприклад, європейці поновити такі можливості, це, наприклад, наростити ці можливості до тих об'ємів, які могли б задовільнити їх внутрішній попит і наш попит в Україні, дуже складне питання, надскладне питання, і воно лежить в площині і як політичної призми, тому що, з одного боку, ми знаємо різні погляди євро в Європі, ми зараз, вони, одні політики будуть казати те, що окей, давайте будемо робити капіталовкладення, ми розуміємо, що є загроза Російської Федерації, ця загроза не буде ще в подальшому, в найближчі 10-20 років, інші скажуть, нащо нам витрачати на це кошти, люди хочуть миру, потрібно домовлятися. Тобто різні погляди, а політики, ви знаєте, в Європі, вони реагують на ці погляди, які існують серед населення. І тому, коли відбувається важливе нарощування виробництва тих чи інших боєприпасів в різних країнах, до таких великих об'ємів, які можуть так вплинути на економіку країни, тієї чи іншої країни, які можуть вплинути на розмір бюджету, який витрачається країною на сектор безпеки та оборони, це можуть виникати, на це може звертати увагу населення. Воно ж звертає увагу в тому числі і на власне життя, як це буде відбуватися на власному житті. Тобто це складне питання, воно лежить в політичній площині і в технологічній, повторюсь. Стосовно технологічної, знову ж таки, це капіталовкладення. Питання до підприємств ОПК. Чи готові вони в Європі зробити серйозні капіталовкладення для того, щоб нарощувати виробництво боєприпасів? Так, є певний пасаж, є певний меседж з боку Європейського Союзу, що є потреба нараз нарощується, потрібні капіталовкладення. Далі крок за підприємствами. І ми розуміємо, що, наприклад, якщо Німеччина там за півроку говорить про те, що вона розгорне виробництво боєприпасів, зокрема Rheinmetall, це одна ситуація, тому що Німеччина має свої технологічні підходи. В інших країнах Європейського Союзу, Європи взагалом, може бути інший підхід і інші можливості щодо реалізації. Ми знаємо, що такий великий арсенал можливостей виробництва боєприпасів є в Болгарії. І це питання до Болгарії, чи готові вони робити значні капіталовкладення на перспективу. Тобто, мовно кажучи, вложитися в лінійку боєприпасів калібру 155, знаючи, що їх куплять однозначно в найближчі там рік, два, три, чотири, п'ять. А що буде далі, коли, наприклад, війна закінчиться, вони починають задумуватися. Тобто там поглядів велика різноманітна кількість цих поглядів існує, і вони замислюються. Це ми в Україні замислюємося про те, що нам потрібно боронити країну в першу чергу, і це головне, і дайте нам боєприпаси. А в Європі мислять трішечки по-іншому, на жаль. Хотілося б, щоб вони розуміли до кінця ту загрозу, яка існує від Російської Федерації, яка не зупиниться у випадку захоплення України, буде рухатись далі. Там дуже цікаві заяви були від Дональда Трампа нещодавно. Можливо, це змусить замислитись багатьох європейських політиків. Пане Антоне, дуже вам дякуємо. Антон Міхненко був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Військовий експерт, говорили про оборонну продукцію, а також про знищення дронами Магура великого десантного корабля для човна «Цезар», «Цезар Куніков». Це сталося цієї ночі. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура В-5» біля берегів тимчасово окупованого Криму, неподалік міста Алупка. В підсумку «Цезар Куніков» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. І символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали цей корабель, був убитий рівно 81 рік тому. Та й взагалі багато чого символічного в цій події, друзі. Зараз робимо невеличку інформаційну паузу, далі новини і після цього продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.